Добрий вечір всім. Доброго вечора. Добрий вечір. Нормально мене чути, так? Так, все добре чути. Так, працюємо. Ну, стосовно вчорашнього заняття, ще раз прошу вибачення, але так зараз складається, що планові графіки відключень якраз світло вимикають за 30 хвилин до нашого з вами заняття. 10-11 розділ, будь ласка, на відео самостійно доопрацюйте. Якщо сьогодні подібна ситуація станеться, то одразу скажу, що буде перерва там на 1-2 хвилинки. Я просто перемкну комп'ютер на іншу систему живлення, і ми з вами сьогодні повинні допрацювати, як би там не складалося з зарядом батареї. Наразі у нас з вами 12-й розділ. 12-й розділ – це швидкість руху. Про деякі показники, про деякі значення стосовно швидкості руху ми з вами говорили в ході наших зустрічей, але буде досить багато нових для вас обмежень. І, напевно, можна говорити стосовно 12-го розділу, що найбільша кількість цифр в розділі, які потрібно запам'ятовувати, якщо порівнювати з іншими розділами правил дорожнього руху. Так, презентація розгорнулась? Так. Так. Ну, давайте перед тим, як розпочати, давайте згадаємо, які значення швидкості руху у вас, можливо, в пам'яті вже відклались. Ось які цифри і стосовно яких ситуацій? 60, по місту 50, 90, 70. Так, по місту 50, почув. 90 – це де це таке обмеження? Поза містом. 90, погоджуюсь. Що там ще важливо? 130 – естакада. Максимально. Не естакада, автомагістраль. Це одна і та ж людина сплутає, так я розумію, це вже декілька разів. Нічого страшного, 130 автомагістраль, дійсно, і 20 кілометрів, що там пролунало, а 20 кілометрів де? В житловій зоні. Житлова та пішохідна зони. Ось дивіться, дійсно, ми з вами декілька там, хай 4-5 значень привели. Ось все те, що ми привели, це так звані загальні обмеження швидкості. Тобто на території України є декілька видів обмеження швидкості. Це загальні обмеження швидкості, те, що ви перерахували за великим рахунком. Тобто, що значить загальне? Це значить, що неважливо, в якій ми там області чи регіоні України знаходимося, в будь-якій житловій зоні, без встановлення додаткових знаків, швидкість повинна бути 20 км. Також з населеним пунктом, також з будь-якою автомагістралью. Тобто, працює на всій території країни, тому загальні. Будучи обмеження швидкості локальні, з локальними ви також за великим рахунком вже знайомі. Локальні обмеження швидкості вводяться знаками. Тобто ставлять вам знак 30 обмеження максимальної швидкості. Відповідно, ми його виконуємо. І ця зона називається зоною локального обмеження швидкості. І, напевно, найбільш таке цікаве з точки зору знайомства і з точки зору запам'ятовування – це третій тип обмежень. Третій тип обмеження швидкості – це в залежності від типу транспортного засобу. Ось тут ми практично з вами не знайомі, з цими обмеженнями не стикалися. Ну, деякі були, зараз я вам їх нагадаю. Але тут буде дуже багато обмежень. Тобто, в залежності від того, на якому транспортному засобі ви рухаєтесь. Можливо, в залежності від того типу вантажу, який ви перевозите, можуть бути на транспортний засіб накладені обмеження швидкості. Ось саме про них ми сьогодні будемо, напевно, найбільше розмовляти. І там буде найбільше значень, які потрібно запам'ятовувати. Одне обмеження швидкості, яке пов'язане з типом транспортного засобу, вам приведу. 70 км на годину.
повинні притримуватись такої швидкості водії зі стажем до 2 років. Пам'ятаєте, так? Це те, що безпосередньо стосується вас. Ось це і називається обмеження швидкості в залежності від типу транспортного засобу. Ну, тут більше підходить в залежності від того, хто ним керує, але ну, формулювання в правилах ось таке, в залежності від типу транспортного засобу. Тобто, неважливо, на якій ділянці дороги, за великим рахунком, просто через те, що за кермом водій зі стажем до 2 років, даний транспортний засіб, ось на нього накладається такі обмеження. Зараз ми про це будемо говорити більш детально. Буде в нас... Будуть у нас приведені ці всі значення. Так, 12.1. Під час вибору в установлених межах безпечної швидкості руху водій повинен ураховувати дорожню обстановку, а також особливості вантажу, що перевозиться, і стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух та безпечно керувати ним. Вже десь в якомусь місці я про це вам говорив, що насправді у вас є певний коридор по швидкості в будь-яких умовах руху, є певний коридор швидкості. Наприклад, давайте візьмемо населений пункт. Ми з вами в населеному пункті. Відповідно, цей коридор швидкості від нуля, мінімум тут 0 ставимо, так, і до 50 кілометрів. 50 кілометрів – це максимум у населеному пункті. Ви самі мені про це декілька хвилин тому сказали. Так ось, водій має право в установлених межах, ось ці межі ми з вами тут намалювали, має право сам вибирати безпечну для себе швидкість руху. Тобто хтось буде намагатися рухати зі швидкістю близькою до максимальної, щоб не порушувати, але при цьому рухатись швидше. Ви можете рухатись з якою швидкістю, там будь-якою зручною вам в даний момент часу. Тобто ви можете в цьому діапазоні обирати. Під час вибору ви враховуєте дорожню обстановку. Ну, власне, дорожня обстановка буде залежати від багатьох дуже факторів, починаючи від завантаженості проїзної частини. Якщо ви потрапляєте ось в ситуацію, яка приведена на малюнку справа зверху, то важко намагатися рухатись з якоюсь більш-менш високою швидкістю. Тобто ви б, може, й хотіли, але ви ж не можете, ви враховуєте, ви, якщо хочете, ви заручник ось цієї дорожньої обстановки, відповідно, ви підлаштовуєтесь під неї. Знову ж таки, дорожня обстановка включає, окрім завантаженості проїзної частини, це і характеристики проїзної частини з точки зору її чистоти, шорсткості, щеплення, що залежить від погодних умов, знову ж таки, суха проїзна частина, чи можливо волога, чи можливо вона залюдяніла. Все це ви враховуєте, обираючи швидкість руху. Скажіть, будь ласка, тут є запитання, чи зрозуміло? Зрозуміло. Зрозуміло. Наступний показник, який ви повинні враховувати під час вибору швидкості, це особливості, ну, по-перше, наявність вантажу, є він чи немає, і особливість вантажу. Для легкових автомобілів це не дуже критично. Насправді, ось водії вантажівок, особливо тих, які перевозять рідини, там, не знаю, молоковози, якісь бензовози і так далі. Ось рідина – це з точки зору швидкості найбільш небезпечний вантаж. Чому? В процесі руху рідина коливається. І, відповідно, під час того, як ви будете намагатися загальмувати ваш транспортний засіб, ось ця рідина, вона буде інтенсивно бити в передню частину цистерни і буде штовхати вас вперед. Причому, ну, уявіть собі, що у вас рідини там в цистерні, не знаю, ну, тон 15. Уявіть собі, що ці 15 тонн різко б'ють в передню частину цистерни. Це дуже великий імпульс насправді. Але ми з вами не водії вантажівок, і перевозити рідини у великій кількості ми не будемо. Проте, ви в процесі руху, коли обираєте швидкість, я також вже про це казав,
ви тримаєте в голові ще й той факт, що не лише важливо розігнати ваш транспортний засіб до певної швидкості, вам потрібно думати, як його потім загальмувати безпечно. Тобто, розганяючись, ви думаєте, чи зможете ви зупинити ваш автомобіль на цій ділянці дороги в таких власне, ну, дорожніх умов. Так ось, ваша, знову ж таки, ваша швидкість руху, вона обирається, ну, там, різні параметри транспортних засобів, різні характеристики розгону, гальмування і так далі. Але ось та енергія, яку ви будете потім при гальмуванні гасити, вона дорівнює, ну, розраховується ось по такій формулі, власне кажучи. І дивіться, це ось вдале ваше гальмування, умовно. Для того, щоб вдало загальмувати, ви повинні ось цю енергію, ви її повинні привести до нуля. Ось тоді автомобіль зупиниться. І зверніть увагу, тут є дві по факту складові. Це основне, про що всі говорять, це швидкість руху. Тобто, чим буде більша швидкість руху, відповідно, тим більшу енергію потрібно буде гасити для того, щоб загальмувати автомобіль. Але є й друга складова, яка не менш важлива, це маса. Тож, якщо ваш автомобіль в порожньому стані, коли один водій знаходиться в ньому, важить, наприклад, там, не знаю, 1300 кілограмів, а в завантаженому стані він важить 1800 кілограмів, ви розумієте, що процес гальмування ось в цих двох ситуаціях, це, ще раз підкреслюю, один і той же автомобіль. Припустимо, що на одних і тих же, в одних і тих же дорожніх умовах. Але ось ця завантаженість, вона спричиняє значно більш складний потім процес гальмування. Те, що автомобіль там буде розганятися гірше, так, це також буде. Але ви пам'ятаєте про гальмування. Тому, коли ви керуєте завантаженим повністю автомобілем, тобто ваша маса ось ця максимальна, веземо картоплю з дачі, там автомобіль повністю завантажений, можливо, не потрібно їхати з тією швидкістю, з якою б ви їхали на автомобілі порожньому. Тобто ви враховуєте, чи є у вас цей вантаж, чи немає. Якщо у вас вантаж це там 50-70 кілограмів якихось, ну, це, в принципі, можна говорити, що це не впливає на процес. Але якщо це ось там десь 30% від маси вашого автомобіля, то, звісно, це буде впливати на процес гальмування. Скажіть, будь ласка, тут зрозуміло, про що мова йде? А рухаємося. Гальмування буде довшим, якщо маса більше, так? Звісно, процес гальмування буде довше. Ну, дивіться, у вас ось, ну, енергія там неважлива, це формула з фізики неважлива. У вас є умовно там якась енергія, яка дорівнює там, не знаю, одиниці. І є якийсь час для того, щоб гальмівна система цю енергію, власне, давайте так будемо говорити, поборола, так? Тобто є якийсь час певний. Якщо ви ось цю енергію не одиницю берете, а півтора, тобто більшу в півтора рази, а гальмівна система у вас не змінилась, вона ж така сама. Відповідно, гальмівний шлях буде довший, буде більше часу потрібно вашому автомобілю для того, щоб зупинятись. Зрозуміло. Так, далі. Ви, знову ж таки, під час вибору швидкості враховуєте стан транспортного засобу. Тут дуже проста і така, скажімо, всім зрозуміла буде ситуація. Чим більш новий у вас транспортний засіб, тим він апріорі є безпечним. Так, можна говорити, що транспортний засіб може бути різним, це може бути там іранського виробництва автомобіль, або це може бути там
Німецького виробництва автомобіль – це різна якість, я розумію, я з цим погоджуюсь. Але безглуздо сперечатися з тим, що чим більш новий транспортний засіб у порівнянні з аналогами, яким там, не знаю, 10, 15, 20 років, звісно, більш новий він буде більш безпечним і з точки зору гальмування також. Тому враховуйте, тут неважливо, якщо автомобіль 23-го року випуску і 21-го, ну, можна говорити, що між ними різниці особливої не буде. Але якщо у вас автомобіль, ви керуєте паралельно, сьогодні у вас автомобіль новий, там, 22-23 року, а завтра ви сідаєте на дідуся автомобіль, якому 30 років, то, звісно, ви повинні розуміти, що процес гальмування у цих двох транспортних засобів, він буде відрізнятись кардинально. І, відповідно, швидкість вибирати, виходячи з цього. Ну, власне, основні моменти ми обговорили. Враховуємо стан транспортного засобу, його завантаженість і враховуємо дорожні умови. А далі обираємо швидкість ту, яку ви вважаєте за потрібне. 12.2. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості швидкість повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб в межах видимості дороги. Дивіться, вночі накладається ще одне обмеження. Вдень його не буде. Вдень ваша видимість, вона, за великим рахунком, не обмеженою є. Ну, є, звичайно, якийсь там горизонт, до якого ви бачите проїзну частину. Але, в принципі, ну, це вимірюється сотнями метрів. Вночі ваша видимість залежить від характеристики ваших світлових приладів на автомобілі. Швидкість руху, дивіться, повинна бути такою, щоб зупинити транспортний засіб в межах видимості. Тому, якщо ваші світлові прилади освітлюють вам умовно, на, там, не знаю, в режимі ближнього світла, дорогу на відстані 40 метрів, приблизно, то для того, щоб зупинитися в межах ось цієї позначеної зони, ваша швидкість повинна бути не більше, ніж ось так, 40, ми множимо на 2, і приблизну швидкість визначаємо, з якої ви зможете зупинитись. Це приблизно 80 км за годину. Якщо ви будете їхати зі швидкістю 80 км за годину, то ви зможете зупинитися в рамках ось цих 40 метрів, приблизно. Гальмівний шлях ваш буде такий. Якщо ви будете їхати зі швидкістю, умовно там кажучи, 100 км за годину, ви зупинитесь десь тут. А що означає десь тут? Ви цю зону не проглядаєте. Тобто, якщо там знаходиться зараз людина, ви ж цього не бачите, ви бачите лише ось до цієї межі. Тож, коли ви побачите цю людину, ваш гальмівний шлях вже буде перевищувати відстань до об'єкту. Тобто, ви просто, ну, хочете ви цього чи не хочете, але за інерцією транспортний засіб до цього об'єкту дістане, наїде на нього. Тому запам'ятайте, вночі швидкість, яку ви обираєте, з якою ви можете рухатись, вона залежить ще й від світлових приладів. Якщо світловий прилад у вас якісний, фари головного світла якісні, і немає ось цих 40 метрів, а наприклад, там, ну не знаю, 100 метрів відстань, яку освічує автомобіль, освічує перед автомобілем фари головного світла, ну, відповідно, в такому випадку практично немає обмеження, тобто ви обираєте швидкість так, як і в день. Зрозуміло, про що тут мова йде? Так. Обираючи швидкість, ви повинні міркувати про те, що зупинятися в тій зоні, яку ви наразі бачите. Це безпечно. Ви бачите, що в цій зоні нічого немає. Відповідно, не буде ніяких сюрпризів. Ви зупинитесь на освітленій ділянці, ви її контролювали, ви її бачили. Там нікого нічого не було. Зупинились, це безпечно для всіх учасників. 12.3.
У разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості. Дивіться, перше, що ви робите. Негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу. Якщо це не вдалося, лише тоді безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. Дивимось схему, яка справа зверху у вас зображена. У нас є з вами небезпека для руху, ну або перешкода, ось вона в смузі вашого руху знаходиться. Так ось пріоритетним є ось цей варіант. Гальмувати і намагатися зупинити транспортний засіб, не маневрувати. Лише якщо ви бачите, що зупинитись не виходить, лише тоді ви обираєте варіант 2 – об'їхати. Чому не потрібно обирати варіант одразу, там, ну, без по факту гальмування, одразу варіант об'їхати? Виникнення перешкоди для руху, ось в смузі руху транспортного засобу, для будь-якого водія, за великим рахунком, хоч він буде без досвіду, хоч з досвідом, це такий собі ефект несподіванки буде в будь-якому разі. І виконуючи ось цей маневр об'їзду, елементарно ось з урахуванням ефекту несподіванки такої певної, водій просто може не проконтролювати ось ці мертві зони і, власне, виконати маневр, не впевнившись в тому, що це буде безпечно. Простіше кажучи, ви починаєте об'їжджати, а в цей час вас ось тут хтось обганяє. І ви з урахуванням ось цих всіх факторів несподіванки такої певної критичності, ви просто це не враховуєте і виконуєте небезпечний для інших, і для себе, і для інших маневр. Тому безпечніше буде почати гальмувати і намагатися зупинитись. Ось таким чином діємо. Рухаємося далі. 12.4. Перше з загальних обмежень швидкості, ми сьогодні про нього говорили, у населених пунктах рух транспортних засобів дозволяється зі швидкістю не більше, як 50 км за годину. Я думаю, тут коментувати нічого, ми говорили вже, ну не те, що неодноразово, а дуже часто говорили про це значення по швидкості. Єдине, що нагадаю, для нас з вами немає ніякого значення, чи перед нами місто-мільйонник, чи перед нами населений пункт, у якому мешкає там 200 людей. Якщо населений пункт у нас на білому фоні позначений, ось таким знаком на білому фоні, значить обмеження в 50 кілометрів вводиться. Скільки там, хто там проживає, значення немає. 12.5. Ще одне загальне обмеження швидкості. У житлових і пішохідних зонах швидкість не повинна перевищувати 20 км за годину. Знову ж таки, житлова зона може бути позначеною, відповідно, перетинаючи ось цю лінію і в'їжджаючи в житлову зону, ви одразу переходите до ось цього швидкісного режиму в 20 км. І навіть якщо житлова зона не позначена, тобто ви просто в'їжджаєте у двір, який з усіх боків обставлений багатоповерхівками, це також житлова зона за замовчуванням, і швидкісний режим ваш не повинен перевищувати 20 км за годину. Скажіть, будь ласка, ось ці обмеження загальні 20, 50 не викликають запитань, зрозуміло? Ні, не викликають. Ну, напевно, найбільш навантажена зараз буде ось ця частинка. Ми зараз спочатку прочитаємо текстову частину, а потім повернемось до ось цієї таблиці. Мені здається, що таблиця досить сильно допомагає в запам'ятовуванні. Дивіться, далі у нас будуть обмеження, які пов'язані з конкретним типом транспортного засобу. Поза населеними пунктами на всіх дорогах дозволяється рух із швидкістю. Дивіться, автобусам або мікроавтобусам, що здійснюють перевезення організованих груп дітей, тобто ось вони. Далі, легковим автомобілям з причепом, ось вони.
Та мотоцикли всіх типів, підкреслюю, мотоцикли всіх типів, швидкість не повинна бути більша, ніж 80 км за годину. Робимо висновок наступний. Дані транспортні засоби, які ми тут перед собою зараз бачимо, за будь-яких умов, на будь-яких дорогах на території України не можуть їхати із більшою швидкістю. Навіть якщо ми знаходимося на автомагістралі, і у нас максимальна межа 130, то водій легкового автомобіля з причепом повинен їхати 80. Це обмеження спричинено типом транспортного засобу. Скажіть, тут зрозуміло? Нам зрозуміло, а водії мотоциклів, вони в курсі про це обмеження швидкості? Просто, ну... Ну, ви ж спитайте у водії. Я розумію, про що ви говорите. Ну, ви спитайте у мотоциклістів, я не знаю. Ну, я колись казав, що в такій ситуації людину, яка реєструє просто в сервісному центрі ось такий спортивний мотоцикл, її можна штрафувати вже там, прямо при реєстрації. Ну, я вам скажу, як людина, яка на подібних мотоциклах їздила, я вам скажу, що на ньому їхати зі швидкістю менше, ніж десь 50-60 кілометрів, навіть складно. Ну, складно навіть з точки зору тримання рівноваги. Ось, ну, це мотоцикл для подекуди для шосейно-кольцевих перегонів. Тобто там аеродинаміка зроблена так, що зі збільшенням швидкості його притискає до опорної поверхні. І рух з малою швидкістю, він практично, ну, неможливий, якщо чесно. Питання правильне, і дійсно більшість мотоциклістів це обмеження порушують, але ми ж з вами говоримо про сторону правову, так? Нам потрібно запам'ятати... Не почув, вибачте. Про правила дорожнього руху, так, я все розумію. Да. Нам потрібно запам'ятати, як повинно бути. Насправді і легкові автомобілі з причепами, вони підпадають, ну, напевно, 80% випадків вони порушують ось цей швидкісний режим, якщо чесно. Йдемо далі. 70 км за годину. Це обмеження накладається на транспортні засоби, якими керують водії зі стажем до 2 років. 70 кілометрів. Йдемо далі. 60 кілометрів за годину. Дивіться, дане обмеження у нас накладається на вантажні автомобілі, що перевозять людей у кузові. Тобто ось такі перевезення здійснюються. А також 60 кілометрів – це максимальна швидкість для руху мопедів. Знову ж таки, неважливо, де цей рух відбувається, на якій ділянці дороги. 90 км за годину – це обмеження для автобусів за винятком мікроавтобусів. Дивіться, там були автобуси, які перевозили організовані групи дітей, там було 80. Якщо це просто автобус, умовно кажучи, туристичний – 90. Мікроавтобус, бачите, так, тут чітко вказано, що за винятком мікроавтобусів. У мікроавтобусів буде вищий швидкісний режим, ніж у ось цих автобусів. Що ми говоримо про мікроавтобуси? Дивіться, автобуси, ми говоримо, що це 17 плюс пасажирів, а мікроавтобуси, це маємо на увазі від 8 до 17. У мікроавтобусів буде свій швидкісний режим. Дивіться, іншим транспортним засобам, тобто іншим – це ті, які не увійшли ось в категорії, перелічені нами. Іншим транспортним засобам, які у нас тут є обмеження, на автомобільній дорозі, що позначена знаком 5.1, тобто автомагістраль, не більше 130. На автомобільній дорозі з окремими проїзними частинами, відокремленими одна від одної з розділювальною смугою, не більше 110. Це на ось такій дорозі. На дорозі для автомобілів. На інших видах доріг за межами населених пунктів мається на увазі не більше 90. Ось таке обмеження. Тепер повернемось на загальну ось цю табличку
І мені здається, тут зараз буде зрозуміло, більш зрозуміло, про що йде мова. Буквально на одній-двох категоріях ми це розглянемо, і ви зрозумієте, в чому власне річ. Дивіться, у нас перший стовпець показує тип транспортного засобу. Велосипед не беремо до уваги, це такий, я так розумію, жарт певний був з боку автора. Не беремо до уваги велосипед, не займаємо простір непотрібної інформації. Беремо, наприклад, давайте, мотоцикл той же. Ось дивіться, мотоцикл. Дивимось, в населеному пункті, другий стовпець, в населеному пункті 50. Ну, тут зверніть увагу, для всіх в населеному пункті це 50. За межами населеного пункту, ось дивіться, над рискою дробу це просто за межами населеного пункту, а під рискою дробу це на дорозі для автомобілів. За межами населеного пункту максимум 80 для мотоцикла скрізь. І останній стовпець це автомагістраль. На автомагістралі для мотоцикліста швидкісний режим від 40 до 80 кілометрів. Скажіть, на прикладі мотоцикла зрозуміло, де який швидкісний режим водій повинен обирати? Зрозуміло. Зрозуміло. Тепер, власне, давайте розберемось, хто. Ну, тут все дублюється з тим, що ми, власне, прослухали. Окрім... Була така загальна фраза «всім іншим». «Всім іншим». Так ось, «всім іншим» – це малось на увазі, хто не був перерахований в конкретних обмеженнях швидкості. Для кого, власне, в Україні встановлений максимально можливий швидкісний режим? Підкреслюю, максимально можливий. Дивимось. Це у нас легкові автомобілі. Це у нас вантажні автомобілі різних типів. Звертаю вашу увагу, ми говорили про вантажні, які перевозять людей в кузові. Ось вони. Зараз я говорю про вантажні автомобілі, які просто перевозять вантаж. І мікроавтобуси. Ось для цих трьох категорій транспортних засобів встановлено максимально можливий швидкісний режим. Він для них скрізь однаковий. Для трьох цих автомобілів він буде однаковий. Дивіться, дорога в межах населеного пункту 50 кілометрів. Про це ми вже чули. За межами населеного пункту звичайна дорога 90. За межами населеного пункту, якщо це дорога для автомобілів, то 110. І автомагістраль від 40 до 130. Автомагістраль, дивіться, скрізь обмеження мінімальної швидкості, скрізь буде 40. Це умови руху на автомагістралі саме. Тобто вводиться мінімальний поріг швидкості. Зробіть скріншот ось даної таблиці. Мені здається, що, ну, мені здається, вона зрозумілою. Можливо, я помиляюся. В принципі, це все описано в тексті. І зверніть увагу на ось цю річ, ми її ще не бачили. Зображений процес буксирування. Відповідно, буксирування, сам факт того, що відбувається буксирування, накладає відбиток на швидкість. Максимальна швидкість руху при буксируванні в населеному пункті 50, поза населеним 50 і на автомагістралі від 40 до 50 кілометрів за годину. Тобто тут максимум буде 50, за умови, що ви виконуєте буксирування, а на автомагістралі взагалі ось така дуже цікава, буде цікавий коридор такий буде. В тестах є питання стосовно ось буксирування саме, і запитують, чи дозволяється буксирування на автомагістралі. Перша відповідь, яка стоїть у вас, дозволяється. Ви натискаєте і вам говорять, що відповідь невірна. В чому річ в цій ситуації? Далі десь там у вас буде варіант відповіді. Вибачте, вимкніть звук, у когось звук вимкнений, не дуже комфортно зараз. Десь далі буде один з варіантів відповіді. Швидкість дозволяється зі швидкістю від 40 до 50 кілометрів. І саме ця відповідь в тесті буде вважатись правильно, як найбільш повна.
Тому і в контексті цього питання, і взагалі, перечитуйте всі варіанти відповіді. Навіть якщо вам здається, що ви знайшли правильно, не зупиняйтесь на цьому, не полініться і дочитайте до кінця. Можливо, десь буде відповідь, яка буде більш повною. Вона буде вважатись правильною в тому варіанті тесту. Стосовно даної таблиці, є запитання? Подивіться, будь ласка, на неї. Ні, немає. Добре, йдемо далі. Ось воно обмеження, в пункті 12.7 воно описане. Під час буксирування швидкість руху не повинна перевищувати 50 км за годину. Причому тут немає ніякої залежності від типу транспортних засобів, які там беруть участь в буксируванні. Просто буксирування 50. І запам'ятали ось ту особливість буксирування на автомагістралі. Ми з вами звикли, що швидкість руху на дорозі, як правило, обмежують максимальну, тобто намагаються знизити швидкісний ось цей поріг, але можуть бути інші варіанти. 12.8 дивимось, на ділянках доріг, де створені дорожні умови, що дають можливість рухатися з більш високою швидкістю, за погодженим з уповноваженим підрозділом Нацполіції рішенням власників дорог або органів, яким передано право на утримання таких доріг, дозволена швидкість руху може бути збільшена шляхом встановлення відповідних дорожніх знаків. Я на одному прикладі вам приводжу, я думаю, ви зрозумієте. В населеному пункті, вкотре вже сьогодні повторюємо, дозволена швидкість 50 км. Ми про це пам'ятаємо. Уявімо собі, що завтра у нас десь на умовному проспекті Гагаріна з'являється ось такий знак на проспекті в місті, підкреслюю, з'являється ось такий знак 90 або 60. Тобто те, що апріорі перевищує дозволено, перевищує 50. Так ось пункт 12.8 говорить нам, що таке можливо. Тобто, якщо організація, яким надано право регулювати швидкість руху на певних ділянках, якщо вони дійдуть згоди, що це буде безпечно, то таке буде можливо. Якщо ви на тому ж проспекті Гагаріна побачите знак 90, то ви, значить, ось ті свої 50, які виконували до цього, ви можете їх для себе нехтувати ними і виконувати те, що вам рекомендує знак. Відповідно, якщо такий знак буде встановлений, то він буде діяти до куди, як ми думаємо? До ближайшого перехрестя. Ось, все, запам'ятали. Головне, щоб ви ось 90 побачили і не рухались потім по всьому проспекту з такою швидкістю. Ні, дійсно, цей знак буде діяти, якщо він буде. В Харкові таких ділянок немає. Цей знак буде діяти до наступного перехрестя. Основне, що потрібно запам'ятати, суто юридично така можливість підвищення швидкості, вона присутня. 12.9. Водієві забороняється перевищувати максимальну швидкість, визначену технічною характеристикою даного транспортного засобу. Ну, по-перше, де нам взяти максимальну швидкість? Ось у вас є автомобіль, як вам дізнатись максимальну швидкість? Більшість відповідають, потрібно дивитися цифри на спідометрі. Ні, не потрібно дивитися цифри на спідометрі. Я не знаю жодного автомобіля, де б на спідометрі цифри збігалися з максимальною його швидкістю. Спідометр – це річ, яка в першу чергу це інформація для водія про швидкість, так? Але на рівні з цим це ергономіка автомобіля, тобто він повинен бути красивим, він повинен бути правильним з точки зору ергономічної. І ставити на спідометрі максимальну швидкість 158, ось тут, жоден виробник, звісно ж, не буде. Тому якщо вам цікаво, яка максимальна швидкість вашого конкретно транспортного засобу, ви повинні подивитися в книгу по експлуатації, ну або правильно забити характеристики вашого транспортного засобу
в будь-якому пошукачі. Тобто не просто вписати «де Оланос». Якщо вписати «де Оланос» максимальна швидкість, то будуть різні дані. Декілька варіантів видасть. Чому? Автомобіль оснащується декількома типами двигунів. Відповідно, той же «де Оланос», він може мати різну максимальну швидкість. Наскільки я пам'ятаю, для різних двигунів це від 148 до 162 кілометрів на годину максимально. Тому, якщо ви хочете дізнатись конкретно до вашого транспортного засобу ось це значення, потрібно вбити не лише марку, модель, а і параметри двигуна. Тобто об'єм двигуна, можливо, там його назву. Ось тоді ви дізнаєтесь. Ну, а простіше за все, книга по експлуатації вашого автомобіля. Запам'ятали, побачили ось цю цифру в літературі з експлуатації до вашого Ланоса, відповідно, максимальну швидкість, визначену технічною характеристикою, перевищувати не можна. Тут зрозуміло? Так. Ну і так, просто на майбутнє, там багато хто в цей момент говорить, ну Ланос може їхати там більше, ніж 158, він може їхати більше, але про що говорить ця цифра? Це значення швидкості, яку виробник вважає безпечною. Тобто, якщо ви на Ланосі роженетесь до більшої швидкості і, не дай Бог, з вами щось станеться, то ні один виробник, неважливо, це буде ЗАЗ завод, чи це буде Volkswagen, чи це буде Toyota, ні один виробник на себе відповідальність не візьме. Вони просто скажуть, що вибачте, в експлуатації, в рекомендаціях по експлуатації чітко написано, ось ця швидкість максимальна. І те, що ви їхали під час ДТП зі швидкістю 190, то вже ваші труднощі. Тобто будь-який виробник себе відповідальність зніме ось цим. Йдемо далі. Забороняється перевищувати максимальну швидкість, зазначену в пунктах розділу 12-го, те, про що ми з вами говорили до цих пір, на ділянці дороги, де встановлені дорожні знаки 329, 331, це знаки обмеження швидкості наші, або на транспортному засобі, на якому встановлено розпізнавальний знак у відповідності до підпункту І пункту 33. Ось він, розпізнавальний знак. Ми вже цього торкалися і казали, що якщо на автомобілі з якихось причин даний розпізнавальний знак встановлено, водій цього транспортного засобу не повинен перевищувати вказану швидкість. Ще раз, водій не перевищує швидкість, вказану в розділі 12, не перевищує швидкість в місцях, де встановлено знаки обмеження швидкості. Це просто обмеження швидкості, а це зона обмеження швидкості, нагадую. І не перевищуємо, якщо на вашому автомобілі є ось такий розпізнавальний знак. Також потрібно притримуватись. Підпункт В. Водію забороняється перешкоджати іншим транспортним засобам, рухаючись без потреби, з дуже малою швидкістю. Дивіться, що означає без потреби з дуже малою швидкістю. Я вам ось тут казав, що ви можете обирати швидкість руху ту, яка вам зручна. Ось тут, так, якісь там графіки намагався малювати і казав, що обираєте швидкість руху, яка для вас зручна. А тепер ми чуємо, що не можна обирати надто малу швидкість. Ви повинні зрозуміти просту річ. Швидкість можна обирати, і ви маєте право обирати ту, яку ви вважаєте потрібною, яку ви вважаєте безпечною. Але якщо ви бачите це, ви ж навколишню ситуацію постійно контролюєте, і ви бачите, що ваша швидкість нижча, ніж у оточуючих. Ось загальна швидкість потоку, умовно кажучи, 50, а ви рухаєтесь 30. Що в цьому випадку потрібно зробити, як ви вважаєте? Поступитися іншим авто. Тобто зайняти, як мінімум, дивіться, якщо ви в цій ситуації займете крайнє праве положення, тобто якщо ви з цією швидкістю
швидкістю, яка менша, ніж у інших, будете їхати десь в середньому або навіть в лівому ряду, ось це типове порушення під пункту В. Ви перешкоджаєте іншим, рухаючись з дуже малою швидкістю. Ось це один в один порушення. Але якщо ви вважаєте ось ці 30 кілометрів для себе комфортними, то, будь ласка, перелаштувались в крайній правий ряд і їдете там з тією швидкістю, яка вам до вподоби. Зрозуміла різниця? Тобто ви зробили все, щоб нікому не перешкоджати. Ось, ну, більш такого, скажімо, безобідного варіанту ви не придумаєте. Максимально в правий ряд і рухаєтесь тією швидкістю, з якою вам комфортно. Немає тут запитань, так? Йдемо далі. Водієві забороняється різко гальмувати. Ось тут потрібно робити акцент на слові саме «різко». Крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Ну, власне, потрібно сказати, що різке гальмування, саме різке, воно, ну, чим, які, власне, негативні наслідки можуть бути? Негативний наслідок, перший і найбільш такий розповсюджений, це негативно позначається на технічному стані вашого транспортного засобу. Ось ці різкі гальмування, вони призводять до швидкого виходу з ладу гальмівної системи і, в принципі, до зношення шин швидкого. Друге, під час різкого гальмування автомобіль стає неконтрольованим. Тобто ви можете бачити там в різних відео, навіть у фільмах, в елементах певних, що автомобіль починає заносити. Ось ці всі заноси – це неконтрольований процес, і ви не можете, в принципі, навіть здогадатися, в якому місці, в якому положенні ви зупинитесь. Але найбільш розповсюджена біда різкого гальмування – це те, що ви бачите на малюночку справа. Тобто ви різко гальмуєте, водій, який рухався другим там, чи третім, звісно, він цього не завжди очікує, він може, як кажуть, проспати ваше різке гальмування і просто не встигнути зупинитись. Він просто зупиниться вже безпосередньо в вашому автомобілі. Тобто наїзд ззаду – це найбільш розповсюджена, найбільш розповсюджений наслідок різкого гальмування. Тому якщо це не перешкоджання дорожньо-транспортній пригоді, намагайтеся гальмувати більш-менш розмірено, більш-менш плавно. Скажіть, будь ласка, тут зрозуміло, про що мова йде? Так. Звісно, якщо це уникнення ДТП, то там вже, ну, не залишається особливого часу на роздуми. Ви гальмуєте так, як це взагалі може здійснити ваш автомобіль. Ось на максимум, так, двома ногами на педалі і гальмуєте. Але, власне, це лише коли запобігаємо ДТП. У всіх інших ситуаціях розмірено. Перерахували ми всі ситуації і всі, власне, фактори, які забороняються водієві в плані швидкості. 12.10-1. Обмеження дозволеної швидкості руху тимчасово, тобто знаками на жовтому фоні, можуть бути введені. В яких ситуаціях? Перераховуємо, коли законодавчо вводитись можуть обмеження. В місцях виконання дорожніх робіт. Ну, власне, ось ця перша ситуація, вона є взагалі безапеляційною. І, напевно, більшість таких обмежень ми саме в місцях виконання ремонту і бачимо. А далі, в місцях проведення масових або спеціальних заходів. Тобто, коли концерти проводяться, мітинги, там ще щось, територію навколо даного заходу в певній мірі там якесь огородження встановлюють, відповідно оцеплення робляться зі співробітників там поліції і паралельно знижують швидкість.
Також обмеження вводяться на тимчасовій основі у випадках, пов'язаних із стихійними погодними явищами. Подібні ситуації ми спостерігаємо наразі найменш часто, напевно, із всіх перерахованих. Якщо є якісь критичні наслідки, там, не знаю, буревіїв, негод, і потрібен час на усунення цих наслідків, ось в певних місцях можуть вводитись обмеження швидкості, тимчасові знаки на жовтому фоні. Скажіть, ці три ситуації вони зрозумілі? Окрім того, що вони зрозумілі, ви їх повинні і запам'ятати. Тобто є конкретне питання, у якому випадку може бути тимчасово введено обмеження швидкості. І приводять у якості правильного один з трьох приведених варіантів. 12.10-2. Обмеження дозволеної швидкості на постійній основі. Коли обмеження на постійній основі можуть бути введені? На небезпечних ділянках доріг вулиць. В цьому випадку, бачимо, у нас обмеження швидкості встановлено. І паралельно є попереджувальний знак, який пояснює причину такого рішення. Тобто у нас є зона небезпечних поворотів в даному випадку. Другий варіант. На небезпечних ділянках доріг та вулиць, знову ж таки, перед перехрестями, наприклад, перед звужуванням дороги, перед пішохідними переходами, ну, пішохідні це вже буде інша категорія, бачимо, так, у нас, знову ж таки, обмеження швидкості вводиться, і, в принципі, йде пояснення, чому є це обмеження швидкості. Ось причина. Поворот. Наближення до небезпечного повороту. І обмеження швидкості, бачимо, до перехрестя діє, а далі, власне, воно вже скасовується. Ви рухаєтесь з тією швидкістю, з якою рухались до цього. Йдемо далі. Обмеження на постійній основі в місцях розміщення наземних нерегульованих пішохідних переходів. На під'їзді до пішохідного переходу, знову ж таки, ось цей знак попереджувальний може бути встановлений, і поруч з ним обмеження швидкості. У місцях розташування стаціонарних постів Нацполіції. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб співробітники поліції могли більш якісно проглядати, в прямому сенсі проглядати потік транспорту, який рухається повз ось цей пост. Ну і у випадку зупинки, знову ж таки, у випадку зупинки, якщо ви рухались до цього там зі швидкістю 90, і вас зупиняє співробітник поліції, вам, ну, зупинитись достатньо проблематично. А якщо на під'їзді до поста поставити знак, наприклад, 50 або 40, і повз пост ви їдете зі швидкістю 40, ну, звісно, зупинити транспортний засіб водієві буде простіше. Обмеження ще на постійній основі можуть вводитися на ділянках, які прилеглі до територій дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, оздоровчих таборів. Знову йде у нас обмеження швидкості, напевно, основний знак, показується причина цього обмеження, ну і далі, власне, табличка показує протяжність зони даного обмеження. На цьому ми 12-й розділ з вами завершуємо. Скажіть, які є запитання? Я так розумію. Поки що немає. Добре. Так, основну увагу приділяємо тут. В першу чергу увагу приділяємо ось першим п'яти пунктам, тобто до 12.6, до 12.6 включно, там, де є багато числових значень, саме де є конкретика, є числові значення. Так, переходимо до 13-го розділу.
Давайте одразу зробимо паузу на півтори хвилинки. Я перепідключу джерело живлення, тому що тут залишається вже буквально на 15 хвилин роботи. Давайте буквально 2 хвилиночки пауза і продовжуємо. Алло. Алло. Та всі тут. Так, зараз одну хвилиночку, продовжимо. Все, світло з'явилось. Зараз, зараз продовжимо.
Так, скажіть, будь ласка, картиночка є? Так, є, бачу. Є. Продовжуємо. Давайте. Давайте ми зробимо ось таким чином. Спочатку 14 розділ, потім 13. 14 розділ. Обгін. Розгорнулась презентація, все добре? Так. Так. Презентації немає. Чи це тільки в мене немає? Сорі. Так, скажіть, тільки у вас, у всіх є, так, я розумію? Все, є. Все. Є. Так, починаємо. Ми з вами декілька разів вже торкалися поняття обгону. Ну, по-перше, знайомились з визначеннями, потім бачили, як мінімум, дорожні знаки, які забороняють нам або обгін загалом, або обгін для певних типів транспортних засобів забороняють. В даному випадку хочеться сказати, що ось даний розділ 14, він буде присвячений винятково обгону. Пам'ятаємо, що є суміжне таке схоже поняття як випередження. Згадуємо, випередження – це коли ви опинилися попереду перешкоди, ось в даному випадку на малюночку зліва дивимось, у вас є синій автомобіль, ви опинились на зеленому автомобілі попереду цієї перешкоди, але при цьому ви не використовували зустрічну смугу. Тобто ви це зробили по суміжній смузі. Тому це маневр даний називається випередження. Так ось, 14 розділ не має нічого спільного саме з випередженням. Ми говоримо лише про обгін. Обгін, нагадую, це випередження, знову ж таки, одного або кількох транспортних засобів, яке обов'язково пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Буде у нас, ну, два основних, напевно, моменти, які ми в даному розділі розглянемо. Перше, це поетапно. Так. Це тільки у мене? Добре. Все добре, все чути. Все добре, дякую. Я нікого так... не слышу. Так, перезавантажтесь. Так ось, в даному випадку ми розглянемо два ключових, напевно, моменти, які будуть потребувати і запам'ятовування, і, власне, найбільше запитань в тестах по ним буде. Перше, це поетапно. Поетапно будемо розглядати ваші кроки під час виконання обгону, тобто куди подивитись, на що звернути увагу і так далі. І друге, це будуть перелічені місця, де заборонений обгін. Ви вже бачили в контексті, наприклад, розвороту або руху заднім ходом. В тестах дуже багато цьому приділяється уваги, погодьтесь. Тобто, ну, акцентується увагу на тому, а чи можна розвернутися там на мосту, а чи можна розвернутися під мостом. Також ж буде і з обгоном по факту. Тому будемо запам'ятовувати. Чотири кроки перед початком обгону. Зараз ми їх проговоримо. Що ми вважаємо початком обгону? Ось дивіться, давайте домовимось так, що початок обгону це той момент, коли ви увімкнули показчик повороту лівого, тобто це той момент, коли ви повідомили оточуючих про свої наміри. Ось це ми будемо називати саме початком обгону для вас. Що ви робите перед початком обгону, тобто перед тим, як увімкнути поворот і виїхати із своєї смуги? Перший крок. Ви повинні впевнитись в тому, що жоден з водіїв транспортних засобів, які рухаються за вами, і яким може бути створено перешкоду, не розпочав обгону. Дивимось на малюночок зліва знизу. В даному випадку ми знаходимось ось в цьому сірому автомобілі. І перше, що ми робимо перед тим, як розпочати обгін чорного, дивимося в дзеркало. Ідеальна для нас ситуація, щоб ми ось тут взагалі нікого не побачили.
Тобто ви водій сірого автомобіля, подивилися в дзеркало, ідеально, коли ви взагалі нікого там не побачили. Або ж, якщо побачили, то ось цей умовний зелений автомобіль не рухається з увімкненим лівим поворотом. Якщо ж ви подивились в дзеркало і побачили ту ситуацію, яка зараз на картинці, тобто є увімкнений поворот лівий, це говорить про те, що водій зеленого автомобіля вже розпочав обгон, і ви тоді, як водій сірого автомобіля, повинні перечекати, поки він його не завершить. Скажіть, будь ласка, ось цей перший крок, він зрозумілий? Так. Подивились в дзеркало. Все. Нікого немає, супер. Увімкнули поворот, перший крок виповнено. Якщо ж є, просто перечекали, вас обгонять, і ви далі будете здійснювати свої наміри поетапно. Другий крок. В даному випадку, так, на схемі дивимось, малюночок зліва. Ось це перешкода, яку ви збираєтесь всі обганяти. В даному випадку ви водій зеленого автомобіля. Другим кроком дивимось, водій дивимось на автомобіль попереду і впевнюємося в тому, що водій транспортного засобу, який рухається попереду по тій самій смузі, не подав сигналу про намір повороту або перестроювання ліворуч. Тобто ось такий сигнал. Якщо автомобілю позаду, в попередній ситуації я казав, що його взагалі може не бути, так, подивились в дзеркало, ззаду нікого нема, то спереду, звісно, у вас хтось буде, ви ж його якраз і збираєтесь обганяти по факту. Так ось, якщо ваша ось ця уявна перешкода, в цьому випадку це водій ось білого автомобіля, якщо ваша ось ця уявна перешкода, на ній увімкнений лівий поворот, то ви повинні тимчасово відмовитись від своїх намірів. Тобто ви повинні почекати. Подивіться на цей малюночок. Перешкода красна і не білий. Ну дивіться, це для білого перешкода красний, а для зеленого ви ж їх обох, напевно, будете обганяти, ну, судячи з малюнку. Тобто ви дивитесь на той, який безпосередньо перед вами. Ви не можете заглядати там через автомобіль, через два, це, ну, не завжди реально. Тому ви орієнтуєтесь ось саме по білому в даному випадку, по ось цьому. Тобто, якщо переді мною автомобіль збирається завершити обгон, а я теж, допустимо, як на картинці включила поворот, тобто мені треба одразу виключити поворот і дождатися, поки той автомобіль переді мною обгонить, тоді вже і я можу обганяти. Ну, взагалі тут не дуже коректно, ну, тут повинен бути вимкнений ще поворот ось цей, тобто ви спочатку повинні подивитись на ось цю ситуацію з білим, і лише потім, якщо нічого там кримінального не побачите, лише потім вмикати поворот. Зрозуміло? Давайте тут трішечки зупинимось. Ну, зрозуміло, так? В чому, власне, полягає небезпека ось цього лівого повороту? Ви зараз почнете маневр вліво, і ось цей автомобіль також почне маневр вліво, і відповідно, ну, може бути дійсно ДТП. Скажіть, а якщо у водія білого автомобіля увімкнений правий поворот? Це значить, що він уступає вам дорогу, може? Ну, тобто, або він вам, як кажуть, маякує про те, що маневр безпечний. Ну, так роблять водії там автобусів, вантажівок, тобто ті, хто великих розмірів, і коли вам погано видно, наприклад, зустрічну смугу, вони вам так підказують правим поворотом. А тут дійсно він, дивіться, водій білого автомобіля або збирається зупинитись на узбіччі, можливо, або на найближчому перехресті буде повертати праворуч. Як вважаєте, вас це повинно стримувати від виконання вашого обгону? Ні, не повинно. Дивіться, ваші ж траєкторії розходяться. Ви будете рухатись вліво, а він буде рухатись вправо. Ну, тут навпаки. Ваші траєкторії розходяться, відповідно, вас це від виконання маневру не стримує. Тут, напевно, можна
дещо далі зазирнути і просто почекати декілька секунд, скоріш за все, ось ця ваша перешкода, вона зникне сама собою. Тобто або там зупиниться, або поверне. Можливо, вам взагалі не потрібно ніяких маневрів виконувати. Плюс потрібно тут сказати наступне. Може бути ситуація, в якій ви ось... Ну, конкретний момент часу ви подивились, ага, водій білого автомобіля вімкнув поворот, ви все розумієте, ви відмовились від виконання обгону, їдете. Але уявіть, ви їдете хвилину, дві, п'ять, а водій білого автомобіля так і їде з увімкненим поворотом, при цьому нічого не відбувається. Про що це свідчить? Може він забув чи нечайно включив? Про те, що він навмисно намагається вивести нас із себе. Не потрібно виходити з себе, ось це основне, не потрібно виходити з себе. Дивіться, це дійсно, скоріш за все, ненавмисно увімкнений показчик повороту, але в цій ситуації все одно ви не повинні його ігнорувати і обганяти такий транспортний засіб не можна. Ви можете йому, ось пам'ятаєте, як було в попередніх розділах? Так, да, а чого ви смієтесь, Олександр? У нас колись було, ми з батьками їхали в Крим, і перед нами запорожець їхав на трасі. Так він з цим поворотником 10-15 хвилин горів, як з дитинства пам'ятаю, що тато не міг просто його об'їхати. Ось, ну ви розумієте, тут конкретно в наших умовах, я вірю, я в таких ситуаціях також був, але коли ця ситуація ось така, скажімо так, безобідна, ось так, ну забула людина, ну випадково, дійсно там йому поморгати, там він вимкне його або посигналити, вимкне і все. Але в наш час є певний вид бізнесу, який всі чули, напевно, автопідстави певні. І цілком може бути, що в цій ситуації просто ви ось такий бажаний клієнт, і людина просто їде з увімкненим поворотом, при цьому це фіксується, повірте, це фіксується. Або кимось з третього автомобіля, який їде поруч, або ще кимось. І тільки ви підете обганяти, просто ось цей водій зробить кермом ось так в бік. По факту він вас вдарить в бік. Скоріш за все, ви будете ось тут, він вас вдарить в бік, але потім гроші будете платити ви. Тому що водій білого автомобіля раніше за вас розпочав маневр, він вас про це попереджав, а ви ось такий негарний водій, ви цього не бачили. Тому не робіть так. Це небезпечно, ну, частіше, звісно, це ось такий просто збіг обставин, про який ми з вами сказали, людина забула, ненавмисно включила, але не потрібно робити. Дивіться, що може бути, якщо ви проігноруєте ось цей вімкнений лівий поворот, наприклад, в умовах недостатньої видимості або вночі, ось, будь ласка, малюнок справа, зверху малюнок, ось ви, водій червоного автомобіля, збираєтесь здійснити обгін, ваша перешкода з увімкненим поворотом. Якщо ви ігноруєте, власне, цей увімкнений поворот, то, ну, за великим рахунком може статись ситуація, яка показана на малюночку нижче. Ну, на перекрестці, мабуть, теж нежелательно обганяти так. Дивіться, на перехресті обгін заборонений. Тут питань нема. Ми найперший крок, ну, вибачте, на першу заборону, яку ми з вами сьогодні вивчимо в плані обгону, це обгін на перехресті, він заборонений. Але, ще раз скажу, коли вночі, наприклад, і ще за відсутності ось цього знаку, ви просто, ось ви водій червоного автомобіля, ви просто про те, що це перехрестя, можете дізнатись уже ось тут. Ну, ось ви їдете по незнайомій дорозі. Ви взагалі можете це перехрестя не бачити вночі. Це якщо ви в місті їдете, де там є вуличне освітлення, де є якась розмітка. Якщо ви їдете десь в полі, то повірте, це може бути перехрестя, яке ви побачите метрів за 30 до того, як ви до нього доїдете. Тому і в місті зараз не дуже ввечері видно. Якщо району не знаєш, коли їдеш, ну, і це також. Коротше, зупиняємось на тому, що якщо автомобіль, який рухається попереду вас, увімкнув показчик лівого повороту, ви від обгону втримуєтесь. Йдемо далі. Третій крок.
Перевірили ви позаду і попереду, ніхто там ніяких поворотів не вмикає, все добре. Третій крок, напевно, найбільш складний з точки зору прорахувати. Ось я маю на увазі прорахувати не конкретно в метрах, а прорахувати взагалі ось ситуацію в динаміці. Ви повинні впевнитися в тому, що смуга зустрічного руху, на яку ви зараз будете виїжджати, вільна від транспортних засобів на достатній для обгону відстані. Тобто ви перевіряєте ось наявність цієї відстані. Знову ж таки, ви водій чорного автомобіля конкретно в цій ситуації, на малюнку справа, дивитесь на зустрічну смугу. Який для вас взагалі найбільш райдужний і найбільш оптимальний варіант? Що ви там побачили? Нікого я нічого, там нікого, так. О, нікого ви не побачили. Це ідеальна ситуація. Але так буває не завжди. Ви побачили ось цей червоний автомобіль. Насправді дуже складно оцінити ось цю відстань, яка тут позначена в динаміці. Ви розумієте, що ви їдете з якою швидкістю? Червоний автомобіль їде, ви взагалі не розумієте, з якою швидкістю, настільки бистро чи повільно. Тому ось цю відстань в динаміці оцінити дуже складно. Звісно, ви, ну, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, тобто подивились і ви не впевнені, що вам вистачить для обгону, краще, звісно, маневр не виконувати. А від чого залежить ось ця відстань? Ось скільки вам потрібно для обгону там? 80 метрів, 200, 300, ну... А то лошади в машини зависит, от скоростей зависит, от покрытия дорожного, от погодних условий. Ну, в принципі, погоджуюсь майже з усім. Єдине, що ось хочеться конкретики. Дивіться, від швидкостей. Від яких конкретно швидкостей? Ну, моєї швидкості, а ти максимально встановлений на трасі, по котрій ти їдеш, і якось вкластися в. Дивіться, ну ось ваша швидкість, умовно кажучи, ваша швидкість 90. Синього автомобіля теж, мабуть. Автомобіль, дивіться, який обганяємо, теж швидкість. О, молодець. Чому? Тому що часто кажуть, від моєї швидкості. Хорошо, ваша швидкість 90. Ось максимально дозволена на даній ділянці. Ви нічого не перевищуєте, просто їдете 90. Якщо ось у синього буде швидкість 88, то ви його, звісно, колись обгоните. Але цей процес займе, як ви розумієте, ну не те, що скількись сот метрів, а декілька кілометрів це все займе. Тому ось ця відстань, вона буде залежати від різниці швидкостей вашої перешкоди і, власне, вашого автомобіля. Чим більша різниця швидкостей, якщо у вас 90, а в нього 40, ну, звісно, ви цей маневр виконаєте там на ділянці менше 100 метрів, напевно. Зрозуміли принцип, так? Тобто потрібно розуміння, наскільки у вас вища швидкість, ніж у вашої перешкоди. Ну, на тестах то воно є... і обгін може. Ще раз? На то воно і обгін може із-за цього. Ні, так я ж кажу, обгін, то можливо ось з різниці швидкостей в 2 км на годину, це також обгін, ви його обгоните колись. Але ж скільки це займе часу, скільки це займе відстані. А я не дивіться. Буду обгоняти, якщо у нього 88, а у мене 90. Ну, смисл, ну, от як би... Ну, це я б тут посперечався, це ви так суто теоретичної точки зору. Коли... Але коли... можна буде у когось так обгоняти. Коли ви будете безпосередньо сидіти за кермом, і, ну, знову ж таки, на різних людей це діє по різному, але я б сказав, що відсотки 80 людей все ж таки, ну, певний азарт проявляється, певний адреналін виділяється. І ось це, буде відрізняти те, що ви відчуваєте зараз, дивлячись це все на схемах, і те, що буде, коли ви перебуватимете за кермом, ваш стан буде дещо відрізнятись. Тому повірте, навіть в такій ситуації багато хто з водіїв, не буду говорити, що всі, але вони будуть намагатися обігнати. А ввечері мені ще буде вигідніше, якщо хтось їде впереді. Це вигідно, якщо хтось впереді вечором їде.
Та і в день у нас, враховуючи те, що ям на дорогах багато, хай він їде попереду, вам всі ями показує, а ви позаду будете їхати. Подекуди це вигідно, я з вами згоден. Скажіть, пожалуйста, вопрос. От, допустим, на примірі картинки, синій автомобіль, його якісь дії повинні бути? Тобто він просто їде далі, або йому там потрібно чуть-чуть здати вправе, або знизити скорость, там нічого такого не повинно бути. Просто їде, як їхав. Просто їдет, як їдет, дійсно. Дивіться, ніяких вимог стосовно того, що сховатись в норку і затаїтись для синього автомобіля немає. Ви їдете без будь-яких змін. Навпаки, вам забороняється протидіяти обгону. Що значить протидіяти? Це значить, забороняється. Ну, знову ж таки, прискорюватись у значній мірі. Власне. Ні, ну якщо я їду в синьому автомобілі і я бачу, що мене обганяють, то я ж не маю права увеличити скорость, тому що мене обганяють, відповідно, утримується процес обгону. Якщо ви підвищите швидкість там на 3-4 кілометри, то ніхто цього не помітить і ні в кого до вас претензій не буде. А якщо ви їхали зі швидкістю 40, а коли побачили, що вас обганяють, ви пришвидшились в два рази, ось це свідчення того, що ви перешкоджаєте обгону і так робити точно не можна. Тобто якщо це будуть такі, якісь плюс-мінус в нормальному діапазоні підвищення швидкості, там, це нормально, нічого страшного в цьому не буде. Зрозуміло. Ага. Дивіться. Так, в принципі, як їхала, так і їду, якщо мене обганяють. Так. Єдине, що, це знову ж таки, це у випадку не просто обгону, а якщо, наприклад, водій чорного автомобіля на обгон вийшов, і ви бачите, що він не встигає, тобто, така ситуація близька до передаварійної, тоді, звісно, вам потрібно пригальмовувати, притискатися вправо і намагатися пустити чорний автомобіль в цю смугу. Але це Дякую. Ситуація не стандартна, це така вже. Якщо водій чорного автомобіля не прорахував ці всі кроки, тоді потрібно буде і вам якось реагувати. Дивіться, останнє, що тут хотів сказати. В тестах є питання. Яка відстань потрібна вам для здійснення обгону? І там приводяться різні варіанти, там 200 метрів, там 400 метрів і так далі. Так ось запам'ятайте, будь-який варіант, який буде містити цифру, він буде неправильний. Правильний буде лише текстовий варіант, що зустрічна смуга повинна бути вільна на достатній для обгону відстані. Ось якось так. Ви самі зараз побачили, що ця відстань, вона від багатьох факторів залежить. Тому сказати, що ось 200 метрів це завжди достатньо, так не можна говорити, і це неправильно буде. Останній крок, четвертий. Ви перед тим, як почати обгін, він пов'язаний, це четвертий крок з попереднім, дуже пов'язаний. Перед тим, як почати обгін, ви повинні бути впевнені в тому, що після завершення обгону ви зможете повернутися на свою смугу, не створюючи перешкоди транспортному засобу, який ви обганяєте зараз. Дивимось малюночок зліва. Водій чорного автомобіля виконує обгін. Зеленою пунктирною лінією показана нормальна траєкторія повернення в свою смугу, а червоною – це те, що в народі кажуть підрізати. Ось ви повинні прорахувати ваш маневр таким чином, щоб повертаючись на свою смугу, ви нікого не підрізали, не створювали нікому небезпеки. Скажіть, ось ці чотири кроки по виконанню обгону викликають питання чи зрозуміло? Тобто, получается, посмотрела назад, посмотрела вперед, посмотрела на встречную и только тогда обгон. Ну, приблизно так. Yeah. Так. Yeah. Єдине, що це все ускладнюється тим, що це ви все робите в динаміці. Yeah. Тобто ви подивились назад, якщо це все робити ось в такому вальяжному режимі, потім подивились вперед, пройшло 5 секунд і ситуація позаду вже могла змінитись. Тому це все потрібно робити ледь не одночасно. Тобто дивимося в дзеркало одним оком, іншим оком дивимося вперед,
це все прийде з досвідом, ось і все. Дякую. Йдемо далі. 14.3. Водієві транспортного засобу, якого обганяють, знову ж таки, ми зараз на місці транспортного засобу, якого обганяють, забороняється перешкоджати обгону шляхом підвищення швидкості руху або іншими діями. Про це ми, в принципі, вже поговорили. Якщо і прискорюватися, то в якихось здравих межах. Ну, в принципі, чим ви ще можете перешкоджати обгону? Наприклад, змінювати своє положення, тобто виляти якось. Забороняється і перше, і друге. 14.4. Якщо на дорозі за межами населеного пункту дорожня обстановка не дозволяє зробити обгін сільськогосподарської техніки, ширина якої перевищує 2,6 метра, тихохідного або великогабаритного транспортного засобу, його водій повинен рухатись якомога правіше, а в разі потреби зупинитися на узбіччі і пропустити транспортні засоби, що рухаються за ним. Дивіться, дана вимога не стосується вас, як водія легкового автомобіля. Це в першу чергу, як ви бачите, вимога до великогабаритних транспортних засобів, але в тестах це буде. Давайте дивитись. Малюночок справа, водій великогабаритного транспортного засобу, він в даному випадку, дивіться, що він робить. Він рухається якомога правіше, ось він навіть частково рухається за межами проїзної частини, і при цьому це дозволяє іншим водіям його обганяти. Один з варіантів, він є ось таким. Якщо ж або габарити, там ще більший транспортний засіб, все одно закриває всю смугу, тоді його водій повинен рухатись, звісно, якомога правіше, але якщо він бачить, що за ним утворився все ж таки затор певний, є певна кількість транспортних засобів, то він за потреби періодично зупиняється на узбіччі і пропускає ті транспортні засоби, які за ним рухаються і не можуть його обігнати. Наскільки часто він повинен зупинятися, правилами не прописано. Тобто періодично, як він вирішить сам. Тобто якщо я одна за ним плетуся, то буду плестися і плестися. В залежності скоріш хто за все. Рулом. Ну, хто від чоловічих, ну, людських характеристик, да, водителя? Це все дійсно від водія залежить. Один водій буде дивитись через кожні 30 секунд в зеркало, так? А інший буде просто їхати і там раз на 5 хвилин дивитися, ага, 15 автомобілів, та нічого страшного. Тобто це лише так, це залежить від водія. В правилах конкретики стосовно цього випадку ніякої немає. Йдемо далі. 15.5. Водій транспортного засобу, який виконує обгін, може залишатись на смузі зустрічного руху, якщо після повернення на раніше займану смугу, йому доведеться знову розпочати обгін за умови, що він не створить небезпеки зустрічним транспортним засобам, а також не перешкоджатиме транспортним засобам, які рухаються за ним, з більш високою швидкістю. Дивимося малюночок справа. Ви водій коричневого автомобіля. Перед вами є декілька перешкод. Перша, друга, третя. Ось. Ви рухаєтесь зі швидкістю, яка перевищує швидкість кожного з цих трьох. І при цьому, при виконанні маневру обгону, ви можете рухатись траєкторією, яка показана пунктиром, тобто обігнати першого і повернутися в свою смугу, а потім знову розпочати маневр і обігнати другого і третього. А можете просто виїхати на зустрічну смугу, залишатись тут певний час і обігнати їх всіх трьох. Скажіть, будь ласка, стосовно ось цієї ситуації, які є питання, можливо? Немає. Дивіться, тут головний показник. Не складно чи не складно побачити, що є щось попереду,
крізь стільки машин кількість, тим паче. Дивіться, ось тут певна ситуація, певний момент з цим є. Дійсно, знаходячись на місці коричневого автомобіля, ви, можливо, там будете проглядати, ну, десь до цих пір, так? Ну, тобто не дуже далеко зустрічну смугу. Я що хотів сказати? Ось цю траєкторію, як ви обираєте, чи одного обігнати, чи всіх одразу, буде зрозуміло більше, коли ви будете знаходитись ось тут. Тобто ви перед початком обгону, ви подивились на зустрічну смугу, ага, вона вільна. Але дійсно ви ж дуже далеко її не проглядаєте. А коли ви знаходитесь ось в цьому положенні, давайте так знаком питання позначимо, ось в цьому випадку ви вже приймаєте кінцеве рішення, куди ви будете рухатись. Якщо ви тут на зустрічні когось побачили, звісно, що ви рухаєтесь по пунктирній траєкторії. Тобто перелаштовуєтесь правіше. А якщо ви, знаходячись вже на зустрічній смузі, проглядаєте її добре і бачите, що там нікого немає на зустріч вам, ну тоді ви обираєте другий варіант і обганяєте всіх одразу. Все одно страшно. Mm-hmm. Розстояння між машинами може помінятися в будь-який момент. Впереді там ці дві машини, як вони себе поведуть, і буде ли там вот это вот окошко, куди перестроїться. Ну, мені кажеться, ну, да, як можна бути уверена, що допустим, я хотів би з вами поговорити років через три, чесно кажучи. Я хотів би поговорити з вами років через три. Ось я сподіваюся, що ви отримаєте посвідчення водія і будете їздити, будете щодня керувати. І в такому випадку років через три ви б тут мені лекції читали зовсім іншою інтонацією, розповідали, що це все легко дуже. Не переживайте. Ну, дивіться, у будь-якої людини нормальної певний страх, він буде присутній, в цьому немає нічого поганого. Головне, що ну, це повинен бути страх, а не паніка, ось і все. А те, що в певний момент вам страшно, ви в чомусь не впевнені, нічого в цьому немає поганого. І ну, якщо є цей елемент страху, значить відмовтесь поки що від виконання маневру, проїдьте за ними ще кілометр, підождіть більш вдалої ситуації, здійсніть обгін потім і все, нічого страшного в цьому немає. Скажіть, будь ласка, от, допустимо, як на картинці внизу, допустим, красный автомобиль начинает обгон, и вот между зеленым и синим он видит, что нету достаточно места, чтобы ему туда втиснуться, да. А если тоже вот зеленый и синий автомобиль, они едут, да, зеленый видит, что тут его обгоняют, то есть он должен поступиться местом как-то, да, вот чтобы дать заехать, если, допустим, ну, знову ж таки, якщо ось тут буде якась небезпека у вигляді зустрічного транспортного засобу, то, звісно, тут, ну, по-перше, водій червоного автомобіля повинен максимально притискатись до ось цих автомобілів, ну, не просто в них врізатись, скажімо так, але максимально притискатись для того, щоб ось тут коридор якийсь звільнити, щоб можна було роз'їхатись. Ну і, в принципі, дії водія зеленого автомобіля так пригальмовувати і також притискатись вправо, наскільки це можливо. Якщо коли починаєш, бо не зовсім же ж розумієш, яке розстояння між автомобілями. Подекуди не розумієш, подекуди є таке, не розумієш. Або ви ось обганяти починаєте ось цю велику фуру, так? А коли вже її практично обігнали, побачили, що попереду неї ще два автомобілі. Ви їх взагалі не бачили, можливо. Ну, це реальні ситуації. Дійсно, ви їх прорахувати подекуди ну, на 100% не можете. Бувають такі негативні сюрпризи, але тут знову ж таки, тут основне і те, що гарантує вам на 90% безпеку виконання обгону, якщо ви в чомусь не впевнені, ось ви не бачите, що перед цією фурою, то коли ви проглядаєте зустрічну смугу, обирайте такий момент, коли ви там взагалі нікого не бачите. Коли немає ось цього, та автомобіль є, але він далеко. Якщо він є, але далеко, не виконуйте обгон.
почекайте такої ситуації, що ви там взагалі нікого не бачили. Це дає вам просто більше часу на виконання вашого маневру. І якщо буде якась помилка з вашого боку, ну що у вас буде більше часу на її виправлення, ось і все. Скажите, пожалуйста, если я стала выходить, например, на обгон, да, а потом выхожу, и там ситуация поменялась, я могу, по возможности, не мешая идущим, ну, по полосе машинам, ну, как бы вернуться, попятиться назад? Ну, знову ж таки, це ж залежить від того, наскільки там далеко від вас позаду були автомобілі, тобто тут прорахувати. Ну, буває таке, що дійсно людина, ось як водій білого автомобіля, ось до цих пір виїхав, побачив зустрічний автомобіль і потім просто пригальмував і перелаштувався ось сюди. Ну, це залежить від того, наскільки, що там поза вами, яка ситуація була, але найчастіше так зробити можна. Дякую. Так, давайте йти далі. Пункт 14.6. А, ось це дуже цікаве питання. Ось дивіться, водій жовтого автомобіля виконує обгін. В даній ситуації одне з питань. Як він може виконувати, по траєкторії А чи по траєкторії Б? Яка траєкторія дозволена? Ніяк, у нього знак. А, знак через 800 метрів. Так, з другим моїм питанням розібрались. Знак вас поки що не обходить. Так, да, через 800 метрів лише буде діяти. Так що ми тоді вибираємо, траєкторія А чи траєкторія Б? Ну, на даний момент нет встречки, можна вибрати траєкторію Б. Та можна, ну, ми говоримо, що обидві можливі, ну, по факту. Ну, ні там він не порушує. Тобто, яку він обере, така й буде. А відстань там просто така мала перед ними, що туди на. Ну, дивіться, це ж схематичне зображення, тут же, ну. Угу. Ну, на стрічці автомобіля не просматривається, вроді як пуста дорога. Дивіться, тут же ж і в цьому питанні, і в тих питаннях, які ви будете бачити стосовно цього розділу в тестах, там же ж ніякого масштабу не буде, тобто це. Тому то й проблема. Ну, до цього сильно не намагайтесь якось масштабувати ось це все, це не призведе ні до яких результатів. 14.6, останній пункт даного розділу, перераховуємо місця, де заборонено обгін. Обгін заборонено на перехресті. Просто ось так, як є, запам'ятали. Вам будуть приводити частні випадки, а чи можна обігнати на перехресті велосипедиста, а чи можна обігнати на перехресті мотоцикл, ось такі речі будуть запитувати. Ви просто на це все відповідаєте, не можна. Ніяких обгонів на перехресті не можна робити. Далі. Заборонено обгін на залізничних переїздах і ближче, ніж за 100 метрів перед ними. Зверніть увагу, на самому полотні обганяти не можна і перед переїздом за 100 метрів. Ось цей малюнок, який розташований справа, ой, вибачте, зліва зверху, це типовий приклад порушення. Тобто ви обганяєте перед переїздом. Не можна цього робити за 100 метрів, але в тестах є ось така картиночка, як зліва знизу зображена, коли обгін починається за переїздом. За переїздом ніякої зони заборони немає. Як тільки ви з'їхали з рейок, ви можете здійснювати обгін. Запам'ятали, на рейках не можна, перед переїздом за 100 метрів не можна. Коли ви вже перетнули залізничний переїзд, можна починати обгін. Угу. Те ж саме стосовно пішохідного переходу. Дивіться, ближче, ніж за 50 метрів перед пішохідним у населеному пункті і за 100 метрів поза населеним. Те ж саме, зона заборони лише до пішохідного переходу. За ним одразу можна обганяти. Розмітка показує, що одразу не можна. Ну, то вже ж, дивіться, знову таки, ви виконуєте також розмітку. Тобто, якщо, ну, ось, якщо ви плануєте обгін за пішохідним переходом, то дочекайтесь, поки розмітка стане проривчастою. Це обов'язково. Далі. Заборонено обгін у кінці підйому,
На мостах, естакадах, шляхопроводах, крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою глядовістю чи в умовах недостатньої видимості. Тут дуже багато моментів. Давайте перше, ось у кінці підйому. В кінці підйому чому? Було в тестовому. Чи маю я поступитися людині, яка спускається згори? Ось, ви якраз до цього дійшли. Ні, почекайте, то ж дещо не те, то вузькі ділянки, а тут обгін. Ні, 13... не об'їзди, а бугри. Тобто, чи маю я поступитися людині, яка з'їжджає з бугра? Ну, це ж не до обгону, це до руху... Ні, це не до обгону, це 13 розділ, ми сьогодні з вами ним будемо закінчувати зустріч, почекайте. Дивіться, в кінці підйому обгін заборонений, саме в кінці. Чому в кінці? Тому що за цим умовним переламом ви не можете контролювати зустрічну смугу. На малюнку нижче те ж саме. Ось до цієї межі водій червоного автомобіля щось бачить, а далі він просто синій не бачить через те, що йде продольний перелом ось цей. Якщо буде написано в питанні, чи можна здійснювати обгон на підйомі, ви говорите «можна». А якщо в кінці підйому, ви говорите не можна. Тобто, якщо у вас підйом затяжний, ось умовно кажучи, у вас підйом там, не знаю, 4 кілометри довжина підйому. Ви знаходитесь ось тут, ваша перешкода знаходиться ось тут. Да ви можете обігнати, ви ось ці 4 кілометри, ви їх проглядаєте. А якщо це в кінці підйому, то цього робити не можна. Різниця зрозуміла? Мости, естакади, шляхопроводи – це вже річ знайома, там звужується проїзна частина, відповідно обмеження через це. Тобто обгін пов'язаний може бути з падінням з того ж мосту, з естакади, це небезпечно ще й в контексті висоти даних ділянок. Далі, круті повороти. Дивіться, на одному прикладі малюночок справа знизу. Ви водій червоного автомобіля, ви хочете здійснити обгін. Дивіться, розмітка вам ось навіть дозволяє. Але ви не проглядаєте зустрічну смугу. Ось дивіться, ви з місця водія бачите ось цей сектор. Тобто ви ось в цьому секторі бачите абсолютно все. А далі через вашу перешкоду у вигляді автобуса – ви просто цього зеленого автомобіля, ви його не бачите. Так само він сидить за кермом, дивіться, він ось так проглядає. Він також вас не бачить. Відповідно, коли ви один одного побачите ось в цьому місці, буде вже просто пізно. Тому в крутих поворотах обгін заборонений, навіть якщо розмітка вам чомусь його дозволяє. Ще приклади обгону в крутих поворотах, я думаю, зрозуміло. Закрита ділянка, просто вам ви не контролюєте зустрічну смугу. Так, в умовах недостатньої видимості. Неважливо, з якої причини недостатня видимість, чи то снігопад, чи то туман, в умовах недостатньої видимості обгін заборонений, просто-напросто, завжди. Забороняється обгін транспортного засобу, який вже здійснює обгін або об'їзд. Це називається в народі подвійним обгоном. Давайте дивитись на малюнку зліва. Водій трактора тут взагалі найсвятіша людина на цьому зображенні. Він просто рухається своєю смугою зі своєю якоюсь швидкістю, нікому не заважає. Водій ось цього білого автомобіля, він також особливо нічого не порушує. Ну, не те, що особливо нічого, взагалі нічого не порушує, просто виконує обгін. Без будь-яких порушень, увімкнув покажчик повороту, виїхав, все робить безпечно. Якщо ви, як водій сірого автомобіля, в цей час будете здійснювати обгін, навіть якщо ось тут ширина проїзної частини вам це дозволить, то це буде порушення під пункту Г, тобто це буде подвійним обгоном вважатись. Скажіть, ця ситуація зрозуміла? Так.
Дочекайтесь, поки білий завершить свій маневр, і потім обганіть їх обох одночасно. Ось і все. Обгін заборонений в тунелях. Це пов'язано, знову ж таки, з невеликою шириною проїзної частини. Заборонений обгін на дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку. Дивіться, будь-яка дорога, на якій є дві, три і більше смуг, ви можете робити набагато безпечніші маневри, ви можете робити випередження. Тут ніякого обгону бути не може. В межах своїх ось цих перша, друга, в межах своїх двох смуг, ви можете робити випередження з правого боку, з лівого боку. Тобто за необхідності опинитися попереду перешкоди у вас є можливість. При цьому ви користуєтесь і виконуєте не обгін, а саме випередження. Забороняється обгін колони транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненими проблисковими маячками. Якби ця колона була не супроводжувана, ви її могли б обігнати, так як це показано на малюнку справа зверху. Ось цю колону без супроводу можна обганяти, а якщо є автомобіль з маячками позаду, то обганяти не можна. Так, на цьому ми 14 розділ завершили. Які є питання, будь ласка? Скажіть, будь ласка, це на уровні, ну, слухов. Скажіть, будь ласка, якщо йде колона машин, ну там, допустим, воєнна техніка або воєнні, їх можна обганяти або йти, ну, робити випередження і їхати паралельно колоні, або не можна? Ну, є якісь... Да, я не знаю. Ну, я, чесно кажучи, навіть таких в умовах, ну, найгірших, там, які ми, напевно, в 22-му році переживали, ну, я з таким особисто стикався і, ну, виконував обгон, як і інші водії поруч. Ну, ніяких, скажімо так, наслідків це за собою не несло. Тим більше військова техніка, вона подекуди може рухатись з досить малою швидкістю, і якщо прийняти рішення щось не обганяти, ну це просто до затоїв буде призводити. Дякую, вибачте, будь ласка, дякую. Ні, це нормальне питання. Можна так, ще одне питання? Будь ласка. Значить, воно не з цієї теми, вони ще з теми заборонених знаків, просто зараз воно пов'язано з обгоном там. У мене, ну, виникла певна каша в голові щодо пріоритету там знаків над розміткою. Значить, ситуація на малюнку така, що дорога, дві смуги, дорога з двостороннім рухом. По центру суцільна осева лінія. І, значить, в правій смузі один за одним рухаються два легкові транспортні засоби. Справа на узбіччі стоїть знак «Обгін вантажними автомобілями заборонено». От. Я розумію, що цей знак, я його бачу, тобто пріоритету знака, я розумію, що він не стосується оцих легкових транспортних засобів, на них не поширюється. Але у мене так. Тоді питання, якщо знак не поширюється на ці транспортні засоби, ми все одно ігноруємо розмітку, оскільки знак в принципі є? Ні, дивіться, ми ігноруємо розмітку, якби, знаєте як, ось як би це пояснити? Якби знак от чітко давав вам команду, що потрібно виконати обгін. Ось знак, якби там був якийсь умовно наказовий, такого немає в природі, але якби там був знак, який говорив обов'язково здійснити обгін. І ви дивитесь, суцільна лінія, тоді ви кажете, ага, знак і розмітка, вони протидіють один одному, ви тоді виконуєте знак. Але ж, розумієте, цей знак, він вам обгін не забороняє, ви праві. Але ж він і не каже, що ага, плюйте на все і їдьте на обгін. Ні. Тобто тут ніякого конфлікту між знаком і розміткою немає. Тобто вони кожен мають своє значення, які, ну, вони, ці значення, вони ніяк не конфліктують. Зрозуміло? Да, зрозуміло, дякую. Так, 13-й розділ дуже маленький, дуже швиденько. Дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Ми з вами вже багато чого з цього розділу знаємо. Тут взагалі буде всього 4 пункти, і досить багато ми вже з вами бачили з цих 4 пунктів. Давайте згадаємо,
Що, власне, таке дистанція, що таке інтервал? На малюночку справа знизу дивимось. Дистанція – це відстань від вас, від червоного автомобіля до автомобіля, який рухається попереду тією ж смугою. Це дистанція. Відповідно, інтервал – це відстань між бічною поверхнею вашого транспортного засобу і іншим автомобілем, або, можливо, ось тут у нас стовп стоїть. Це також буде ось інтервалом бічним в даному випадку. Водій, дивимось пункт 13.1, водій, залежно від швидкості руху, дорожньої обстановки, особливостей вантажу, що перевозиться, і стану транспортного засобу, повинен дотримуватись безпечної дистанції та безпечного інтервалу. Ми в будь-яких умовах повинні намагатися дотримуватись безпечної дистанції, безпечного інтервалу. Як ви вважаєте, якось пов'язати вашу дистанцію та інтервал із швидкістю руху, наприклад? Якщо швидкість руху збільшується, що з дистанцією та інтервалом повинно бути? Скорочується. Нет, надо увеличить, потому что скорость торможения, вы нам рассказывали на начальных уроках, она так, будет больше. Ви намагаєтесь, дивіться, чим більша швидкість руху, щоб ви розуміли, тим менша буде точність вашого керування. Ось уявіть собі, ось ворота, так, звичайні гаражні ворота, в гараж в'їжджаєте. Якщо ви будете туди заїжджати, ну як завжди всі заїжджають в гараж, там зі швидкістю 3 км на годину, це абсолютно безпечний маневр. А уявіть собі, що вам такі ж самі ворота ставлять і кажуть, давайте 100 км на годину і через ці ворота проїжджайте. Ну це буде небезпечно, тому що точність керування, вона із збільшенням швидкості, вона зменшується. Кожен ваш рух кермом, він призводить до зміни траєкторії руху автомобіля. Тому, якщо швидкість руху зростає, і дистанцію потрібно збільшувати, і інтервал бічний також повинні ви намагатися збільшити. Зрозуміло, так? Знову ж таки, дорожня обстановка. Тут ви зважаєте на якість дорожнього покриття, на кількість транспортних засобів, вантаж. Вантаж аналогічно сьогодні я вам розказував, як наявність вантажу впливає на вибір швидкості. Тобто, чим більш завантажений транспортний засіб, тим більший в нього буде гальмівний шлях. Відповідно, дистанцію ви також повинні збільшувати. Скажіть, будь ласка, ось залежність від швидкості, від завантаженості у виборі дистанції інтервалу, вони зрозумілі, логічні для вас чи ні? Так. Зрозуміло. Так. Йдемо далі. 13.2. 13.2 – це пункт, який вас не стосується, але в тестах, знову ж таки, ви це побачите у вигляді питання. На дорогах поза населеними пунктами водії транспортних засобів, швидкість руху яких не перевищує 40 км за годину, повинні дотримуватись такої дистанції, щоб транспортні засоби, які виконують обгін, мали змогу безперешкодно повернутися на раніше займану смугу. Про що йде мова? Ось, умовно кажучи, у вас є два трактори, малюнок справа, дивимось, швидкість руху яких 40 км за годину у кожного. Так ось вони між собою повинні тримати такий інтервал, який дасть можливість автомобілю, який виконує обгін, заїхати сюди і потім обігнати інший транспортний засіб. Знову, цей інтервал, вибачте, ця дистанція, вибачаюсь, вона не описується в метрах. Тобто це не сказано, що там не менше 50 метрів чи ще щось. Просто по ситуації водій з цього білого трактора повинен тримати дистанцію такою, щоб туди міг заїхати інший транспортний засіб під час виконання обгону. Запам'ятайте, будь ласка, це. 13.3. Під час обгону, випередження, об'їзду перешкоди чи зустрічного роз'їзду необхідно дотримуватись безпечного інтервалу, щоб не створити небезпеки для дорожнього руху. Тобто нам говорять, що при виконанні будь-якого маневру потрібно безпечний інтервал витримувати. Ось у нас є інтервал
Скажіть, будь ласка, ось в даній ситуації, хто з водіїв повинен відповідати за його безпечність? Водій, який їде по зустрічній смузі. Тобто водій чорного автомобіля, так? Так. Угу. А чомусь ви, ну сам, ну я з вами погоджуюся, а чомусь, з яких міркувань ви саме так думаєте? Ну тому що, по-перше, за все він не на своїй полосі знаходиться, смузі, він не на своїй смузі знаходиться. Ну і в даному випадку він виконує маневр, так? Я як водій з цього автомобіля серебристого, золотистого, я як їхав, так і їду по факту. Я ні на що не претендую, я нічого не роблю. Я знаходжусь в своїй смузі. Відповідно, той водій, який виконує маневр, він і повинен подбати в першу чергу про безпечність інтервалу. Чому кажу в першу чергу? За якихось там причин, коли з'явиться зустрічний автомобіль, наприклад, можливо, і ви там трішечки вправо візьмете. Але це якщо буде якась критична ситуація. А так, за нормальних умов, водій, який виконує маневр, він повинен забезпечити безпечність даного інтервалу. 13.4. Зустрічний роз'їзд. Якщо зустрічний роз'їзд утруднений, водій, на смузі якого є перешкода чи габарити транспортного засобу, яким він керує, заважають зустрічному руху, повинен дати дорогу. Пам'ятаєте, ми говорили про зустрічний роз'їзд, у нас знаки були, які говорили, хто повинен поступитись дорогою. Але ж знаки встановлюються не завжди, і можуть бути ситуації, коли знаків немає, а роз'їзд дійсно утруднений. Ось дивимось на малюночку зліва, ми ось тут одночасно розминутись не можемо на цій вузькій ділянці. Тоді може бути декілька ситуацій, як ми це повинні розглядати. Ситуація перша, ось те, що ви бачите на малюнках, це рівна ділянка дороги, прямо лінійна, нема підйомів, нема спусків. Тоді все досить просто, поступається той, на чиїй смузі перешкода. Тобто червоний автомобіль їде перший, на його смузі перешкоди немає, а синій автомобіль їде другий, оскільки у нього перешкода. Скажіть, будь ласка, ця ситуація зрозуміла? Так. Аналогічно на другому малюнку розглядаємо, так, у синього перешкоди нема, він поїхав перший, червоний пропустить і їде другий. Це якщо рівна ділянка дороги. Якщо ж на ділянці дороги стоять знаки «крутий підйом» і «крутий спуск», у нас на обох малюночках це є, то за наявності перешкоди дати дороги повинен той водій, що рухається на спуск. Тобто ми тут вже не дивимось, у кого перешкода, а поступитися повинен той, хто на спуск. Давайте дивитись малюночок зліва. Дивіться, перешкода ось у темно-синього. Оце ось то питання, так? Ось тут перешкода у темно-синього, але на спуск їде блакитний. У блакитного перешкоди немає, але темно-синій їде першим, а блакитний поїде другим. Скажіть, а чому ось саме так правила встановлюють, поступається той, хто їде на спуск? Чому так? Продовжити. Тому що він може, ну, скажімо, зарвувати, щось може статися, він зупиниться на підйомі, його може понести назад там, і так далі. Ну ось там, я почув на самому початку, там хтось сказав, продовжить движення. Дивіться, якщо, це ж ми тут бачимо малюночок, там ідеальні дорожні умови, а уявіть собі, що це там якийсь, не знаю, ну засніжена трішки дорога. Якщо водій ось цього автомобіля зупиниться, то потім почати рух на підйом йому буде, ну, іноді складно, іноді неможливо, залежно від умов. Якщо зупиниться водій блакитного автомобіля, то йому почати рух – це просто зняти ногу з педалі гальм, і автомобіль поїде сам. Логіка ось така. Простіше дійсно розпочати, відновити рух тому, хто буде рухатись на спуск. Тому ось так. На рівній ділянці орієнтуємось на те, в кого перешкода. Якщо є знаки «крутий підйом», «крутий спуск», однозначно поступається той, хто їде на спуск.
За одним виключенням, дивіться, дещо далі ми цю картиночку я вам покажу. Єдине виключення ось цього правила, і в тестах воно є, якщо на місці ось цього блакитного автомобіля, який у вас показаний, що їде на спуск, якщо тут буде автомобіль із маячком синім або червоним, неважливо з яким, ось тоді цей автомобіль з маячком, з проблисковим, увімкненим, він не поступається дорогою. В тестах це є, уважно. В тестах це питання. Саме з синім проблисковим маячком. З синім або з червоним, неважливо. Ну, якщо помаранчевий, то нічого не змінюється. А якщо синій або червоний, то змінюється. То це ж копи. Ну, це можуть бути копи, пожежні, хто завгодно може бути. Це багато хто може бути. Так, на цьому ми 13-й розділ з вами завершили. Які тут є питання? Тут нібито все достатньо просто було. Так, ну якщо питань немає, тоді пропоную завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Друзі, всім гарного вечора. Дякую. До зустрічі завтра за розкладом. До побачення. До побачення. До свидання.